Знаєте, який найтриваліший м'яз у нашому організмі? Це серце. Воно працює постійно. Як його зберегти? Як допомогти, коли вже є проблеми? Як запобігти інсультам, інфарктам, здолати їх наслідки? Зараз про це в програмі «На здоров'я». Хто знає за серце більше, ніж кардіолог? І так, в перекладі з латині «кардіо» – це серце. Отже, ми відправляємося на звичайний прийом кардіологу в 5 ЦКЛ. Что вас заставило обратиться к нам? Что вас беспокоит? Я гипертоник со стажем 25 лет. Уже наблюдаюсь. Пью регулярно лекарства. От давления, да. Появились сильные боли в груди. Покажите рукой, пожалуйста, где болело сердце? Сильные боли в груди, с левой стороны. Да. Они куда-нибудь отдавали эти боли? Боли отдавали в руку. Тоже болела рука, немела рука, так по-народному сказать, отнималась как бы, вот, и сильные боли в затылке. Итак, Александр, для того, чтобы поставить точный диагноз и определить причину ваших болей в грудной клетке, нам нужно будет сделать диагностическое исследование, которое называется коронарография. Это исследование позволит визуализировать ваши сосуды сердца и понять, в чем причина вашего сердечного приступа. Вимірювання тиску, кардіограма – це стандартні процедури для людини, яка вже має проблеми з серцево-судинною системою. Але чому болить зараз у Александра? В чому причина болю? І кардіолог зараз шукає відповідь. На первый взгляд, острых изменений, показывающих, что есть инфаркт, нет. Однако, не все в порядке на этой электрокардиограмме. Я вижу вот нарушение ритма, это экстрасистолия, и я вижу электрокардиографические признаки нехватки кислорода в области боковой стенки. Это то, что среди кардиологов называется субэндокардиальная ишемия. Еще ничего не случилось, но признаки и первые симптомы, и клинические, когда мне Александр рассказал о своих болях, и электрокардиографические показатели говорят мне о том, что, возможно, не все в порядке. И мы должны сделать диагностическую процедуру, которая позволит Александру уверенно смотреть в жизнь, позволит спланировать ему свои физические нагрузки и, что самое основное, не подвести семью. Отже, ми йдемо на коронарографію. Це така діагностика, яка і покаже, в чому ж причина болю. Коронарография – это одна из важнейших процедур в диагностике и зачастую лечении сердечно-сосудистых заболеваний. В нашей больнице мы это выполняем с 2002 года. Она была и остается во всем мире золотым стандартом диагностики и зачастую лечения. Достаточно комфортная, но при всем при этом очень важная процедура, благодаря которой кардиологи могут поставить точку в диагнозе, мы можем улучшить качество жизни пациента, либо подготовить его к более сложным кардиохирургическим вмешательствам. Все будет хорошо. Ми теж віримо, що у Олександра все буде добре. Дуже хочеться підтримати його родину. Вони зараз сидять і чекають результату коронарографії. Чекают на диагноз. Процедура достаточно кратковременная. Делается укольчик либо в руку, либо в ногу. Тонкая трубочка заводится в сосуды сердца и подается специально красящее вещество, контрастное. Хирург на мониторах видит сосудистое дерево сердца. И под разными углами выполняется эта диагностика, что позволяет нам, в общем-то, правильно поставить диагноз и увидеть проблему у конкретного пациента. А ви готові зазирнути в своє серце і почути те, що воно скаже? Про куріння по пачці в день, що любите полежати на дивані, не відмовляєтесь від чарочки, інший, третій, та й поїсти від душі, а тому і ваги перебір кілограмів на 10-20, або перенапружуєте його без міри неконтрольованими навантаженнями. Як то кажуть, серце не обманює. Ми йому провели коронарографію. И там выявили проблему в одном из главных сосудов сердца. Достаточно критичное сужение, порядка 80%, с нестабильной бляшкой. И принято было решение одномоментно восстановить кровоток в этой артерии.
Проблему знайдено, і лікарі знають, як її вирішити. Зараз в пріоритеті відкрити ось це сужені, ось цю артерію. Все, стенд поставили, мы закончили. Проведено стентирование, поставлен стенд, некий металлический каркас, который откроет артерию и будет армировать стенки сосуда, восстановится кровоток и уйдут клинические жалобы. И завтра пациент уже может быть дома. Как сказал кардиолог, чтобы трохи был бы инфаркт, але пациент не став чекати, и лікарі все зробили вчасно. Сейчас сделано все, как говорится, вовремя, все правильно. Ой, мы рады, спасибо докторам большое. Не только сердце лечит в нашей больнице. Здесь идет аналогичное вмешательство на сосудах у пациента, который страдает атеросклерозом артерий нижних конечностей. Доктор поправляет проходимость сосудов обеих ног, что улучшит пациенту качество жизни, избавит его от боли и повысит его устойчивость к нагрузке. Осуществляется это таким же способом при помощи тоненьких катетеров, трубочек. Они вводятся в сосуды ног и осуществляется стентирование или дилатация сосудов для улучшения проходимости в них. Первое, мы должны иметь нормальное артериальное давление, колоссальный фактор риска, провоцирующий любые осложнения. Второе, мы должны знать уровень своего сахара, и если глюкоза крови повышена, то мы должны обратиться к эндокринологу, и мы должны коррегировать и контролировать свой сахар крови. Третье, это уровень так называемых атерогенных или вредных жиров в крови, которые участвуют в формировании непосредственно бляшек, этой ржавчины в сосудах, и являются основой тромбов. Поэтому уровень липидов крови или развернутый анализ, липидограмма, его знают все, должен определить каждый из пациентов. К модифицируемым факторам риска относится курение. Никотин резко суживает сосуды, и в частности сосуды мелкого калибра, которые имеют диаметр 1, 2, 3 мм. Как раз это те сосуды, которые кровоснабжают сердце. Поэтому никотин ведет к суживанию этих сосудов, к потере ими эластичности и, в конце концов, скажем, выпадению этого сосуда из активного кровоснабжения сердца. И этому мы видим подтверждение на коронарограммах. С возраста 40 лет желательно, чтобы каждый контролировал несколько простых показателей, доступных для любого человека. Первое – это уровень сахара крови, глюкозы крови. Это уровень липидов крови, липидограмма. Это ваш вес, скажем так. И это отказ от курения равно физические умеренные нагрузки. Ви знаєте, що кожні 11 хвилин в Україні трапляється інсульт? Так, ми все чули, що це дуже щось жахливе, але наскільки? До роботи вертається всього тільки 22% пацієнтів. 68% втрачають здатність ходити, 22% втрачають здатність говорити, 15% не бачать половину поля зору. Це страшні дані. Це дані, які говорять за те, що інсульт – це інвалідизуюче захворювання. Якщо порушився зір, людина перестала бачити половину поля зору, або взагалі на одну око втратив зір. Що треба робити? Телефонувати. 103. Якщо оніміння або слабкість в кінцівках, 103 телефонувати. Порушилась мова, телефонувати 103. Запаморочення, телефонувати 103. Хиткість при ходьбі, телефонувати 103. Це основні признаки, які врятують життя людини. Самостійно не потрібно приймати ніяких пігулок, не знижувати артеріальний тиск, не чекати, що це пройде, що сьогодні чи завтра. Чим ми відрізняємося від інших клінік міста Харкова? У нас замкнутий цикл. У нас можна провести діагностику на ранніх етапах, коли інсульт ще не трапився. Ми лікуємо гострі інсульти, ми лікуємо
стани після інсультів. І чим ще відрізняється, ми оперуємо інсульти. Тобто у нас замкнутий цикл. Хронічні захворювання, в неї пацієнти з нормотензивною гідроцефалією, з деменцією, з когнітивними порушеннями судинного характеру. І ми теж займаємося такими хворими. У нас проводиться медодоранні реабілітації, потім ми виписуємо хворого, проводимо пізню реабілітацію через 4 місяці. І відновлення при інсульті триває до 1 року. Активне відновлення, пасивне – до 2 років. Реабілітація, простими словами, відновлення – це те, без чого не обійдуться пацієнти після інфарктів, інсультів, оперативних втручань. Чем быстрее начинать физическую реабилитацию, тем быстрее будет и лучше процесс протекать. Мы разрабатываем пациенту колено посттравматического тромбоза после операции. Перелом бедренной кости был, после чего острый тромбоз, прооперировали его. Сейчас разрабатываем колено, убираем коленную контрактуру. На сьогоднішній день ЦКЛ номер 5 – це та сама лікарня, яка працює вже багато років. Нині вона має іншу назву – Харківська клінічна лікарня на залізничному транспорті номер 1. Наша лікарня працює у звичайному режимі, в якому я працювала багато років. Стаціонар наш працює цілодобово, а наша амбулаторна служба, консультативно-діагностичне відділення, працює з понеділка до п'ятниці у робочі години. І в цей період наші пацієнти можуть звертатись до нас за консультативною допомогою. В основному у нас пацієнти приходять з такими діагнозами, як остеохондроз позвоночника, також різні заболівання опорного двигательного апарату, також у нас ще інсультні проблеми. І благодаря системі RedCord ми відновлюємо мишечні цепи, відновлюємо двигательну активність. Колись я ходила сюди на гідромасаж, на лаз, родонові ванни, лікувала свій остеохондроз і, до речі, дуже успішно. Це справжній санаторій в центрі нашого міста. Враховуючи те, що наші фахівці мають унікальний досвід лікування складних захворювань серцево-судинної системи, враховуючи наявність такої складної апаратури, яка у нас є, ми приймаємо рішення про створення центрів з надання допомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. З інсультом, з гострими коронарними захворюваннями, це інфарктом, нестабільною стенокардією, а також інші центри, які будуть спрямовані саме на допомогу такій категорії пацієнтів. Ми всі хворіємо. Що головне? Головне знати, куди йти, коли тобі погано, де тобі допоможуть. А інше залежить від нас з вами. Отже, не зволікайте і будьте здорові!